Джавеліна, Байрактар та Чорнобаївка – такі імена отримали новонароджені козенята в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Назви міст та зброї, на честь яких назвали тварин, асоціюються з боротьбою України проти загарбників, надихають та підіймають бойовий дух. Козенятам кілька тижнів. Нещодавно вони отримали патріотичні імена. Перше, яке родилося, це був хлопчик, Цапок. Наші співробітники відразу дали йому ім'я Байрактар. Зараз із цими подіями, які відбуваються в Україні, війною, оскільки Байрактар – це фактично той вид зброї, який чи не найбільше допомагає нашим збройним силам у знищенні ворога, тому такий певний символізм у виборі імені є. Байрактар народився 4 тижні тому. Ще через тиждень музей чекало нове поповнення. В іншої кози ще 2 козеняток. Теж різні варіанти були, як їх назвати. Ми навіть на сторінках у соціальних мережах нашого музею подали фотографії, пропонували людям голосувати. Різні варіанти були. Ну і врешті-решт зійшлися на імені Цапка, назвали Джавелін, а козочку Чорнобаївка. Вона повністю чорна. Чорнобаївка – такий своєрідний оплот нашої боротьби проти російського вторгнення. Тому сподіваємося, що те нове життя, яке зародилось тут, у музеї, допоможе десь певно таким чином через ці імена допоможе і нашим збройним силам у боротьбі дійти до перемоги, впевненої перемоги над нашим ворогом. Наразі в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту проживає 11 кіз.